Богдан Муц із села Кокошинці Гусятинського району часто бачить один і той же сон. Йому сниться, що кудись іде. Чоловік без обох ніг. Я в армії поламався з парашута на 42-му прыжку. Ну, словом, таке. На сосні завішався і хребтом дарився. Поскладали мене, як то в Ленінграді, тепер Петербург, так. Ну, сказав той професор, після 40 років даже мав проблеми з ногами. І так і вийшло. Спочатку пішла тая нога, через 5 років пішла тая нога. Ну, як пішла тая, то я зразу переїхав в село. Богдан Муц не опустив рук, примудрився обробляти в селі город, ще й допомагає іншим людям. Ну, то я кошу, а люцерню то я накусив, я крилям їжу кусити люцерню. Крилям, курам, отаке от. Чоловік має власну столярку і кузню. Який має фрукопчик, чи спереду, чи ззаду, відро поставив, що-небудь. Та й то зробився такого мотоцикля має. На трьох колесах. Хочете, я ще провезу на нім. Чекай, Шарик, йди туди. Ось, і не треба буде кусити. Цей мотоцикл Богдан Муц також зробив сам. Ну так, колесо, видите, таке відтачок. Груль з орльонка, колесо відтачок, то від катерів колеса, моторчик від бензопілки, від кусарки. Вот зараз буду заводи, воно трошки річить. Ну, я зараз зроблю круг, поставлю його назад. О, та й все. Город чоловік обробляє сам. Всюди понасаджував багато квітів. Дружина Люба живе у Тернополі. Приїздить на вихідні. На городі не годи на колесах, то на саночках. О, і... Так і косимо. Коса крива. Під мій розмір. Та я вони накусив кроликам, курам, таке от маю. А так вона, знаєте, вона має свій кут, а я за нижкий до неї. Та я кошу, так кошу. І сапаємо, і косимо. Все. Коротше, жінка на городі тільки барабольку покидала. Я мотоблоком тим загортаю, сапаю, підгортаю. І восени я вигору мотоблок, вона позбирає. А все сапані, от і кукурузи, то ви все бачите, ну там, все сам наше ж, вона в Тернополі, о, я тут. Чоловік просить допомогти понести весла, спускаємося дорогою до річки Збруч. Богдан Муц їде мотоблоком. Біля берега прив'язаний човен, який змайстрував з друзями. О, ключик з поплавком, не втопись? Зараз переліз. Брети тримали? О. Що, будемо пливали? Воно ззаді там трошки протікає, ну і дощик там. Ти міс сам, я не годен довго сумувати чи там нервуватися. Я більш такий веселий мужик. У мене є така подущенка. Я собі з гречаної луски. То там мої сльози. Ну, вона каже, що та гречана луска, то вона відтиску, там, ну, мені удобно на ній спати. То, яка, то, всі мої сльози то в тій подущинці. Богдан Муц каже, що взимку багато читає. Улітку ж за роботою любить співати. 4 роки назад сапаю, вона там тим городі, і співаю собі там українські пісні. А приїхав Максим Люк, лікар.
каже до сусіда мого, а що, Муці напів, що вже співає зразу? Він каже, ні, він співає, щоб не забув говорити, бо вже третій день людей не веде. То таке було, потім довго ми сміялися.